Тисячі мексиканців вийшли на вулиці, аби сказати «ні» приватизації державної нафтової компанії та планам лібералізувати енергоринок. Протести відбулись напередодні звернення президента Мексики, який саме виступає за роздержавлення енергетичної сфери. Нафтові радовища у Мексиці націоналізували ще у 30-ті роки. Тепер уряд хоче віддати їх у приватні руки, аби підвищити їхню ефективність. Для того, аби модернізувати нафтову промисловість та енергетику і утвердити нашу енергетичну незалежність, нам не потрібно змінювати конституцію і усувати з цього сектора державу. Згідно з мексиканською конституцією, держава має пріоритет у розробці природних ресурсів. Противники роздержавлення кажуть, що приватизація компанії, яка є однією з найбільших нафтових компаній в Латинській Америці, може призвести до збідніння населення.